користуєшся електроприводами? Опалюєш газом? Обігрівайся безпечно, щоб зберегти життя і майно. Служба порятунку 101. Відповідальність рятує життя. На виконання доручення прем'єр-міністра України від 26 квітня цього року за номером 182-43-8-1-20, доручення першого заступника голови ДСНС України від 29 квітня цього року за номером 02-81-58-172-1 з метою забезпечення пожежної та техногенної безпеки, а також оперативного реагування на можливі надзвичайні ситуації та пожежі під час підготовки і проведення у період з 25 червня по 17 липня цього року зовнішнього незалежного оцінювання та вступних випробувань Богуславським РСГУ ДСНС України у Київській області 5 червня цього року було проведено інструктаж з працівниками, які будуть задіяні під час проведення ЗНО Богуславському НВО ліцей номер 3 МАН. Також під час проведення заходу рятувальники перевірили стан протипожежного водопостачання на території ліцею. Основними причинами пожеж у житлових будинках є необережне поводження з вогнем, несправності та неправильна експлуатація приладів газопостачання та опалення, порушення правил пожежної безпеки при експлуатації побутових споживачів електроенергії, використання факелів та паяльних ламп для відігрівання замерзлих труб центрального опалення, водопостачання чи каналізації. Служба порятунку 101.